Кошторис ще важко сказати, оскільки ще не все приїхало, ми обов'язково про це повідомимо. Я думаю, ближче до відкриття ялинки ми вже будемо розуміти кінцевий кошторис, в принципі, нашого зимового містечка. Нагадую, що жодної копійки з бюджету міста на організацію зимового містечка не йде. Це все йде за кошти підприємців, спонсорів і різноманітних інших методів, але не беручи кошти з міського бюджету. Що точно не встигаємо? Заморозити ковзанку. Ковзанка буде, думаю, десь на Андрія, числа 11-го, 12-го, можливо. Не встигаємо ще з алею на Чорновола з фудкортами. Його, думаю, ми на наступному тижні запустимо. І гірка для сноутюбів також на наступний тиждень буде запускатись. До відкриття ялинки, якщо не помиляюсь, 18-го числа, ми встигнемо точно всього.